тепер вітання від Максима Бурбака. Вітаю жителів рідної Чернівецької області 75-ї річницею з часу її створення. Я пишаюсь, що народився та виріс у мальовничому краю, який впевно називаю перлиною України. Чернівецька земля славиться своїми талановитими та працьовитими людьми, які бережуть давновікові традиції свого народу, виховують патріотичних та гідних громадян України. Вони не скорились під час Революції Гідності і тепер мужньо пристоять російському агресору. У нашого краю великий економічний та туристичний потенціал. Географічне розташування та багаті надра створюють йому перспективи для розвитку як промисловості, так і сільського господарства, міжнародної та міжрегіональної співпраці. Дорогі земляки, щиро бажаю усім нам натхнення та мудрості у розбудові нашої Буковини. Здоров'я кожному з нас, щастя, сімейного затишку, благополуччя та миру. Пишаємось своєю землею і своїм корінням. Шаною та повагою народний депутат України, голова фракції «Народний фронт» Максим Бурбак. Вітаю від народного депутата України Максима Бурбака. Ми з приємністю запрошуємо до вітального слова голову обласної державної адміністрації Олександра Георгійовича Пищука. Доброго дня, всечесні отці, пані генеральний консул Чернівецької області, шановні краяни, гості Буковини, дозвольте мені привітати вас 75-ю річницею утворення Чернівецької області. Ця дата одна із важливих в багатовіковій, непростій, бурхливій історії нашого краю. Непросто утворювалась і Чернівецька область 7 серпня 1940 року. Північні землі Буковини, Хотинський повіт разом на законодавчій основі був створений адміністративний територіальний орган Чернівецька область. За короткий проміжок часу буковинці розчарувалися в тих подіях, які відбулися, бо почалися репресії, переслідування, цензура. Але в той же час це є дуже важлива подія, бо всі раділи, що споконвіку українські землі були приєднані до великої України. Ми дуже гордимося своїм краєм. У нас на території Буковини проживає більше міжнаціональні стосунки на Буковині для Європи і для інших держав. Територія Чернівецької області невелика, але вона розміщена в поймі річок Дністра, Прута і Серету, де панує благодатна аура. Саме ця земля народила відомих громадських і державних діячів, полум'яних патріотів, науковців і митців. Я окремо хочу згадати тих, хто рік тому, за короткий проміжок часу, відстоював демократичні цінності,
на Майдані Незалежності під час Революції Гідності. Хто сьогодні відстоює демократичні цінності і територіальність нашої держави України на Сході під час проведення антитерористичної операції? Шановні друзі, я прошу вшанувати світлу пам'ять героїв наших буковинців хвилиною мовчання.